Останню літургію з нагоди храмового празника апостолів Петра і Павла владика Мілан відслужив кілька днів тому, 12 липня, в селі Верховина Бистра, що на Великоберезнянщині. Вже ввечері 14 липня життя єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії раптово обірвалося. У Христово-Здвиженському греко-католицькому кафедральному соборі його голос з останньої служби звучить у запису. Це є свято нашого собору. Що означає нам це свято, дорогі у Христі? Воно нам кладе велику увагу на хрест Господній. На хресті умирали люди. Це була та вважала за найстрашніша, найжахливіша смерть, кара померти на хресті. Вірники самого ранку зібрались на службу в кафедральний собор, аби помолитися за упокій владики Мілана. Для католиків краю це велика духовна втрата. Втрата. Це не можна об'яснити. Це шок. Ми не знаємо, як буде. Але ну, все Божа воля. Ми ж прихожани сюди, до цей собор, але я із села, Доманинець. Але, знаєте, це шок, ну, не знаю, як це сказати. Я не можу говорити. Ми приходили сюди, до храму, ми вірники кафедрального собору, добрим, відзивчивим. Дуже почитав нашого блаженного Теодора Ромжу. Постійно, кожен день я бачив, він ходив до нього, молився. Мілан Шашик народився 17 вересня 1952 року в Словаччині. Після закінчення школи вступив до згромадження місіонерів, вивчав філософсько-богословські предмети у Братиславській семінарії і в 1976 році прийняв священниче рукоположення. Після навчання в Римі, де здобув ліцензіат з богослов'я духовності, протягом 6 років працював в апостольській нунціатурі в Києві, а також душпастирював в Закарпатті. Після призначення 12 листопада 2002 року апостольським адміністратором Мукачівської греко-католицької єпархії 6 січня 2002 третього року владика Мілан отримав архієрейське рукоположення з рук папи Івана Павла ІІ. 17 березня 2010 року владика був призначений правлячим єпископом ординарієм. Закарпатці кажуть, у вічність відійшла знакова постать, яка була прикладом для багатьох та вчила дотримання євангельських принципів не лише словами, а й діями. Робимо разом добро, стараємося зробити добро, любимо один одного. Візьмімося разом, православні, греко-католіки, римо-католіки, протестанти, невіруючі, зробимо щось доброго для цієї країни, в якій живемо, для цього міста. Це не є розв'язка утікати за кордон. І проблеми кожна людина несе собі з собою, чи буде жити в Америці. А Господь будує то, ту спільноту любові, якою може бути церква, де дійсно показується перемога Воскреслого Ісуса Христа. Серце владики Мілана перестало битися на 68-му році життя. Щоб наші люди, без огляду на те, я кажу, наші люди, для мене наші люди, це не означає тільки греко-католіки, але просто ті люди, які тут живуть, щоб не чулися самітними. Не є то легко, але велике діла будуються з малого. Так що я бажаю всім людям, щоб ми один в одному виділи брата, щоб перестала ворожнеча між нами, щоб закінчилися ті чвари, щоб ми зуміли якось разом молитися, тому що коли прийдемо перед Господа, там не буде окреме небо для православних, для греко-католіків, чи для римо-католіків або протестантів. Хто так думає, що буде мати окреме небо, ти знайдеться в аді. Тому що відокремитися від інших, то якраз є та самітність, яка є в пеклі. А в небі там є спільнота любові.